Соколи. Наше гасло. Ми соколи, рідні, класні, йдемо в бій звитяжний. Буде до кінця стояти, перемогу здобувати. Обозні, довбуші, бунчужні виховники та юні джури зібрались сьогодні на подвір'ї Кременчуцької школи номер 24. Сьогодні у нас тут відбувається урочиста збірка відкриття першого міського етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Сьогодні у нас 17 команд вже знаходяться тут, 16 представляють навчальні заклади нашого міста, одна представляє громадську організацію. Вони сьогодні стартують в рейд-похід, який продовжить таборування на території спортивно-здоровчого комплексу «Супутнику». Джура – так називали в Україні збройносця, учня у козацької старшини. Зазвичай джурами були молоді хлопці, та наразі серед учасників гри багато і дівчат. Ми минулого року зайняли 5-те місце, але ми хотіли війти в трійку перших, і це нас загартувало, щоб зайнятися в цьому році якесь достойне місце. Настрій чудовий, всі посміхаємося, підтримуємо один одного, налаштовані на гарне проводження часу, налаштовані на підтримку, на командний дух. Настрій бойовий, я тут не перший рік участвую, тому я не боюся, я готовий до цих змагань. Минулого року було дуже весело, дуже гарні ігри були, конкурси. Гра «Сокіл Джура» проходить у нашому місті вже не вперше. Її мета – військово-спортивне і національно-патріотичне виховання молоді на основі традицій козацтва. Вони вивчають військово-патріотичні дисципліни, це стрільба з пневматичної зброї, це домедична підготовка, допомога, знання, фізична підготовка, орієнтування, ну і стройовий вишкіл. У таборі «Супутник» школярі проведуть 3 дні. Піший похід до закладу вже є першим завданням юних кременчужан. Команда отримує карту, на якій позначені певні точки, в яких треба буде сфотографуватися і потім відправити фотографії мені на електронну адресу. Довжина рейд-походу складає 13 кілометрів 700 метрів, ми проміряли 2 тижні тому, і шлях у нас зайняв 3 години 25 хвилин. Рейд-походи, смуга перешкод, перетягування линви, стрільба. На школярів чекають захопливі дні. Ірина Серегова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.